Батько трьох дітей, Святослав Фальчук, прийшов до лікарні вакцинувати сина від кору. Знає, що це необхідна процедура, але сумнівається у якості вакцини. Вакцинований два рази, цей один раз треба ще раз, і ще є менший, то там треба два рази вакцинувати. Я був вакцинований, але мені так треба руку. Не є сторонниками прививок. Проблема прививок в тому, щоб це не був якийсь експеримент. Гарантії немає ніякої, що вона якісна. Зі слів заступника директора Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні Володимира Кучми, ріст захворюваності насамперед пов'язаний із недостатнім рівнем вакцинації серед дорослих та дітей. Загальна кількість дітей, які вакциновані проти кору, на сьогодні становить 92%. З жовтня у місті вакцинували 2577 дітей. Ще є 2300 доз вакцини від кору. Станом на 24 листопада по місту Тернополі зареєстровано 35 випадків на кір. Також було ще два випадки кору, які були подальшому зняті, тому що висипка була схожа тільки на кір, але захворювання лабораторно не підтвердилося. Окрім 35 є захворівших на кір, окрім того, в нас ще є діти з окружних сіл, це з Острова, Підгороднього, Байківців, які відвідують наші дитячі дошкільні заклади, які відвідують наші школи і також хворіють на кір, тому роботи є трошки більше, тому що вогнище належить до нашої юриспруденції. В області захворюваність на кір різко почала зростати. За листопад за первинним діагнозом зафіксовано 110 випадків захворювання. Станом на сьогоднішній день ми говоримо про те, що є у нас 206 випадків кору. Тобто у нас є неблагополуччя, відповідно у нас відмічається ріст захворюваності на кір. Цей показник ми, звичайно, прогнозували, і ми прогнозували про те, що в 2017 році в нас буде реєструватися кір. У нас ще реєструються спалахи. Спалахи – це три і більше випадки, які взаємопов'язані між собою. Відповідно, у нас на сьогодні було зареєстровано 8 спалахів, із них активних, тобто діючих, іще 4 спалахи. Це є місто Тернопіль, два спалахи, відповідно, один пов'язаний з загальноосвітньою школою номер 14, а інший – це просто вони взаємопов'язані, там туди входять і мешканці Тернопільського, Збаражського району, відповідно, ті, які були пов'язані десь з одним єдиним джерелом. Головна причина спалахів кору – низький рівень охоплення вакцинацією, кажуть лікарі, і закликають щеплюватись. Богдан Боденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ.